одна з найголовніших змін є та, що лікарі з 1 липня цього року, це якщо вчасно прийме парламент відповідні законопроекти, або ж з 1 січня наступного року, будуть підписувати договори з пацієнтами. Тобто вони самі будуть звертатися до пацієнтів з пропозицією підписати договір. Що це означає? Вимагаю якісну медицину. Я тут не за гроші, а за медреформу. Ужгородці виступили за підтримку медичної реформи. На рівні політичної еліти, в лапках і так далі, все просто і, на жаль, банально і зрозуміло. Ламаються корупційні мільярдні схеми, до яких причетні на сьогоднішній день чиновники різних рівнів, парламентарі, функціонери від медицини, теж різних рівнів, в тому числі і нашого місцевого. Якщо запрацює реформа, потоки грошей, які зараз ідуть через їхні руки, і часто, на жаль, прилипають десь, не доходять до пацієнта, будуть розподілятися зовсім інакше. Ужгородці вважають, реформа дасть змогу позбутися корупції у медичній галузі, налагодити контакт між лікарем та пацієнтом. Розповіли і про свій гіркий досвід відвідування лікарів. У мене народилася дитина, і я був там присутнім при цьому всі процесі, тобто я мав дати лікарю якісь гроші. Та він мені проінструктував, що я мав дати і головному акушеру, і медсестрам менші суми, але я маю це зробити. Бо моя жінка є заложником, вона ще лежить на післяродовому, процесі. Під час мирної акції учасники у білих халатах продемонстрували різницю між нинішньою медициною та відреформованою. В чергу. Вперед нельзя, да? Подібним заходом активісти закликали народних обранців підтримати відповідні законопроекти, які стосуються модернізації медицини, що вже на розгляді у Верховній Раді. Окрім того, учасники заходу адресували листа із проханням підтримати вимоги і керівникам області. Через это письмо обратиться к нашим депутатам, которые сегодня будут голосовать за эту реформу, чтобы они все-таки услышали нас, обыкновенных закарпатцев, вспомнили о нас и проголосовали за этот законопроект. Варто додати, аналогічна акція за реформу медицини пройшла у більш як 50 містах України. Ну, а власне про медичну реформу, що чекати краянам та чого чекають самі закарпатці, ми розкажемо вже у програмі «7 днів».